Шульга перейшов половину поля, п'ятого гравця грає. Подацький йде передача на Заворотня. Заворотня на Школьникова. Школьникова на Статіва. Статів змушує назад. Підбирає Школьников. Семенов прибиває. Шульга забиває. Чудово зараз не порозумілося гравець команди Реал. Шульга перейшов половину поля, п'ятого гравця грає. Подацький йде передача на Заворотня. Заворотня на Школьникова. Школьникова на Статіва. Статів змушує назад. Підбирає. Відзначається в нашому поєдинку і робить рахунок 8-2. Правильно ж? Ох, ні! Все ж таки третій м'яч з дальньої дистанції відзначається і забуває. Відзначається в нашому поєдинку і робить рахунок 8-2.